Я б ніколи в житті не збирав би таку кількість журналістів, тому що, знаєте, ви мене всі краще, але я хочу сказати, коли є правда, я ніколи в житті не возмущався духом. Багато вам похрестив дітей, повінчав, і сьогодні я до вас відношуся з великою повагою, тому що ваші труди рівноапостольні, якщо вони є в слові, в правді і в істині. Ви знаєте, що 23-го було постановлено те, щоб мене, як намісника лаври, зробити обшуки, компрометують якимись такими моментами життя, що нібито я являюся розжигаючою людиною міжконфесійні відносини, то я хотів би запитати Службу безпеки, яка діє по указу президента України, так вони самі принаймні говорять, що таке конфесії. Це не Філарет Михайло Антонович Денисенко, це не Владика Макарій, якого так називають, простий священик. Це коли б я щось сказав в сторону іудеїв, мусульман, католиків, оце було б інше. Але я цих людей дуже поважаю, з ними дружу і спілкуюся, і рішаємо багато питань, які є нагальними сьогодні. Сьогодні вночі мені сповістили, що будуть обшуки в лаврі, в моєму будинку, в господарстві і там, де ви сьогодні більшість з вас були. Я хочу вам сказати словами церковними, шукайте жертву в церкві. Я ніде не живу, ні в одному будинку, а живу тільки в Києво-Печерській лаврі. Якщо хто хоче побачити моє життя, я запрошував вчора і в інші рази запрошував журналістів, які були. Сьогодні були в будинку, да, дійсно, який числиться на мені, але з 2013 року я там ні разу не був. І коли мені зробили важку операцію, хтось мені дав, як ви знаєте, бактеріологічну зброю, у 2014 році цей будинок був розграблений, винесено було 5 ікон, забрали, вибачте, ящик горілки, яка там була, і я звертався в міліцію, звертався до прокурора, хотілося мені ікони повернути. Ніхто на це не звернув уваги. Сьогодні, слава Богу, посітили, ви побачили, що там людської ноги не буває. Тільки хтось положив, правда, брошуру 2017 року, але я там був тільки в 2013 році. Якщо сьогодні йдуть розборки в тім, що я нібито обідав Михайла Антоновича Денисенка, я його не обідав, я сказав слова Святого Письма. Якщо людина чинить погані вчинки, якщо людина розділяє церкву, якщо людина благословляє людей на війну, брата вбивчу, чи яку хочете, як ви зрозумієте, вона є сином диявола, не більше, не менше. Я ці слова сказав. Мені приписали те, що я відношуся погано до патріарха Варфоломея. Це неправда. Я патріарха Варфоломея поважав, поважаю. Він був у нас в лаврі, двічі в моєму домі ми і обідали, і вечеряли. Я молився за нього до приділеного часу, тому я до нього не маю абсолютно ніяких відносин. Він робить погані поступки, розділяє в церкві народ, тому що ми маємо Томас, ми маємо благословіння патріарха покійного Олексія II, який свідчить, що до майна України не має Росія ніяких відносин. Це ви прекрасно знаєте, якщо захочете почути, то почуєте. Сьогодні діється на мене тиск з усіх сторін, але хочу вас завірити, що я в Святій Соборній Апостольській Канонічній Церкві. Іншої церкви я не признаю. Хіба президент возглавить в майбутньому цю церкву, вибачте за ці такі питання, тому що не пам'ятаю, скільки часу пройшло, він мене запросив і просив, щоб ми звертались до патріарха Кирила, особисто я, щоб зняли анафему з Філарета і надали
автокефалію Україні. Ми з ним поговорили, я сказав, що я буду старатись це робити. У нас була розмова, але через деякий час президент поміняв свій напрямок і став спілкуватися з Стамбулом. Сьогодні вони обіцяють нам, не нам, а їм сьогодні, завтра, післязавтра буде автокефалія. Будь ласка, хай об'єднуються між собою, хай отримають, а в нас уже все є. Мене дивує інша справа, роблять обіски по такій статті, але чому йти в господарство? Що корови терористки, вівці, що шукати там? Я не проти, хай шукають. Можливо, комусь навесні треба навозу, то будете знати, де взяти його для своєї грядки. Я б сьогодні, знаєте, не хотів би виділяти деякий прямий канал, ЗІК-канал, які так яро виступають. Ви покажіть спочатку своїх босів дачі, покажіть їхні маєтки, а також хочу нагадати прямому каналу, що ця хата продається. Якщо ви її купите, я думаю, кошти у вас є, ми з вами розвеземо по дитячих будинках ці кошти, те, що я запланував, що я роблю і буду робити. Що я хотів би наголосити іще за господарство. Це господарство існує майже 20 років. Воно взято з розвалин, там уже була служба прокуратури з Бориспільського району. Воно було взято, коли ще було не розпайоване землі. Ми починали з однієї корови, починали з декілька корей, які потім свині нам ще потравили там. Тому що на сьогоднішній день монастир, який має 250 чоловік братії, за ті мізерні копійки, які є в лаври за продаж свічки або записки, ми не проживемо. Тому ми сьогодні маємо 21 дитячий будинок, 18 сімейного типу, в яких є до 20 дітей, три великі будинки, які забезпечуються продуктами харчування. Забезпечуємо міські лікарні картоплею, крупами, ну, м'яса не скажу, що тому що тільки даємо дитячим будинкам на Різдво і на Пасху. Сьогодні вам дуже вдячний, що ви, можливо, висвітите більше життя Києво-Печерської лаври, діяльність монахів і тих людей, які трудяться в цій святій обителі, які є меценатами нашої святої лаври. Я, як юрист, як адвокат, як людина, яка розуміється в кримінально-процесуальному кодексі, кримінальному законодавстві, говорю вам про те, що обшук – це є така невідкладна слідча дія, яка проводиться фактично за невідкладних обставин і в останню чергу. Це та слідча дія, яка найбільше порушує права особи і громадян. До обшуку є безліч інших слідчих дій, які можливо проводити. Це ті ж допити, це направлення запитів, це тимчасові доступи до документів та речей. Тобто можна маса провести слідчих дій під час досудового розслідування, і вже якщо вказані слідчі дії не надали певного результату, тоді вже береться обшук і він проводиться. Це так робиться, коли дійсно розслідується кримінальне провадження, от слідчий сідає і розслідує. Однак у нас ситуація зовсім інша. Трапляється так, що 23-го реєструється кримінальне провадження, зовсім не проводиться ніяке досудове розслідування, зовсім. Тому що ухвали вже беруться через день, 23.11.2018 року. І через неділю проводяться обшуки. Що хотіли доказати цими обшуками працівники правоохоронних органів? На сьогоднішній день, я думаю, це зрозуміло, що хотіло доказати і що хотіли зробити в цілому. Це той медіабум, який насправді трапився. Результати вказаних слідчих дій дуже мега великі, дуже мега багато всього вилучили, фактично аж нічого. Як на одному адресу, так і на іншому адресу. Вилучили одну брошурку і вилучили два паспорти за кордони, які взагалі не стосуються ні кримінального провадження, ні щодо осіб, які
мають відношення до цього провадження. Як результат, маємо фактично незаконний обшук, тому що він провівся відразу, без проведення будь-яких слідчих дій. Фактично, маємо те, що на обшук приїхали зацікавлені поняті. Чому? Тому що на запитання адвоката, мого запитання особистого, звідки ви приїхали на обшук, вони відповідають, з міста Києва. А на друге запитання, а хто вас привіз, вони відповідають, працівники СБУ. Ось ми маємо, шановні, про те, що порушення норм кримінально-процесуального законодавства – це зацікавленість понятих, хоча поняті повинні бути не зацікавлені. Участь співробітників СБУ в самому обшуці, хоча слідчий суддя надав дозвіл на проведення обшуку лише слідчому. І за нормами КПК обшук може проводити лише слідчий і прокурор. Не дивлячись на це, працівниками СБУ проводився також цей обшук. Ну і як наслідок, жодного документу, який би мав значення для кримінального провадження, не вилучено. Не тільки документу, а взагалі речей.